Воля до перемоги – це воля не здаватися. Для мене вони суміжні речі, тому що якщо ти не здаєшся, тобто ти готовий йти до кінця і навіть, можливо, і деколи й далі. І, звісно, те, що в нас знімається кіно про історичне кіно, документальне, про етнічних українців, які досягли дуже великих результатів у хокеї в Америці, вигравали Stanley Cup, це неймовірно круто, тому що розказувати історії про спорт, який в Україні не є дуже популярним і, можливо, не є якимось топовим, але те, що люди, які тут жили і поїхали туди і змогли це доказати, для мене це неймовірно круто, тому що молоді діти можуть зараз піти, подивитися і сказати, я хочу грати в хокей. 3 грудня приходять до кінотеатрів на прем'єру «Юкі». Це історія, яка надихає на досягнення великих спортивних результатів. Приходьте, дивіться і насолоджуйтесь реальним кіно. «Юкі» з 3 грудня у кінотеатрах України.